Давай, Тарасе, піднажми. Включай нітро. Давай кажи щось. Що ти думаєш про гори, горгани? А. Що, а? Це все, що ти хочеш сказати? Все, що твоїм нащадкам залишиться, це ай. Це все, на що в мене стає енергія побувати. Що я сюди маю? Які зелені камінчики, там зелена травка, там зелений ліс, там зелені камінчики, там сіне небо. Ясно. Життя кольорове.